Дивіться, це перший трек, такий дебютний. Я думаю, ми потім зробимо сет і проведемо нормальну вечірку. Коли його сунемо, наваліть музла! Візьміть, загоніть програму. Розгортайте сукеру. Програма в будь-якому разі покаже співпадіння, покаже певні широко вживані слова. Не можна по програмі суто по IT-ресурсу визначати, чи це є плагіат, чи це не є. Чи це є плагіат? Ви не одразу визнали те, що були у партії регіонів. Це абсолютно неправда. Я був включений у фракцію партії регіонів. Завжди було бажання щось змінити.